Делаем уже последние штрихи, доделываем пламя, обводим контур и даем хаки на солдате цвет. На какой фарбе работаете? Водоэмульсионная краска, добавляем в нее пигменты разные оттенки. Запорізька художниця Ганна Соловйова разом з автором проєкту Денисом Антюховим вдвох створюють стінопис. Вирішили увіковічнити марку Укрпошти «Руський воєнний корабель «Дина». За його словами, малюнок майже ідентичний. Ми дуже хотіли його придбати, і Анна, у неї йшло на це кілька днів, вона там не спала до 7 ранку, ждала, коли можна там забронювати це замовлення. І все ж таки, коли марка прийшла вже по пошті до нас, вирішили якось її увіковічити в глобальному масштабі. Коли основний рисунок з'явився, вже почали трішки додати своїх красок ярких і зробили елементи, взрив зробили, чайчик, ще трошки до роботи, маленькі деталі. Ганна каже, розмір малюнку 5 на 6 метрів. На такому великому масштабі вперше. Взагалі рисую акрилом на холсті. Закази на портрет, на картини. Разную тематику. Сначала разбили рисунок на квадраты, потом перенесли эту размерную сетку на стенку. Денис Антюхов розповідає, вирішили створити стінопис саме на цьому місці, адже технічно було легше зробити його саме біля власного житла. По-друге, ми це узгодили з головою райадміністрації. Ось один із бізнесменів Запоріжжя підтримав нашу ідею, купив нам краску і ми почали малювати. Підтримую, добре. Что они будут вот так вот просто серые, как бы вот эти будки, то лучше чем-то будут якось размалеваны. То ли оно будет разваливаться, то ли оно будет в порядке стоять, а тем более посылать их надо подальше от нас. В планах запорізьких митців – створення ще декількох патріотичних стінописів. Є, звісно, ідея нарисувати і палаючий Кремль, і нашу перемогу вже. Нарешті, ці всі плани ще в нас в розробці. Я думаю, що щось дуже цікаво намалюємо. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.